Радий вас вітати на каналі Сторгом. Сьогодні ми разом з моїм колегою Юрієм продовжуємо знімати серію відео про насосне обладнання. І сьогодні в нас на огляді поверхневі насоси. Ми з вами в цьому відео розберемо, які існують різновиди цих поверхневих насосів, які у них характеристики, а також для чого вони призначені і відповідно, як правильно підібрати для свого будинку поверхневий насос. Отож, починаємо. Поверхневі насоси – це безпосередньо ті помпи, які встановлюються над рівнем води, які приставлені у нас на вітрині. Вони не є заглибними, встановлюються тільки на поверхні. Для того, щоб подати за допомогою воду в будинок або на полив городу вашого прибудинкової території, необхідно до них приєднати або шланги на вході до насосу, або труби, за допомогою яких можна все це подати. Поверхневі насоси даного типу можуть підняти воду максимум з 8-9 метрів. В окремих випадках є насоси з винищним ежектором, які спроможні підняти воду з 15 метрів. Насоси поділяються умовно на два типи. Одноступеневі, як цей насос, або багатоступеневі, як, наприклад, цей. Різниця тим, що багатоступеневі насоси можуть видати більший об'єм води за проміжок часу, ніж одноступеневі. Як, для прикладу, візьмемо насоси з однаковою потужністю, цей насос видає 95 літрів за хвилину, цей 45 літрів за хвилину. Також поверхневі насоси поділяються по принципу роботи. Це відцентрові насоси, як оці, а і також вихрові його типу. Центробіжні насоси ще відрізняються тим, що вони мають різний матеріал робочого колоса. Це може бути або чугун, або нержавійка, або технополімер. Поверхневі насоси відрізняються по матеріалу, з якого вони виготовлені. Це може бути пластик, чавун або нержавіюча сталь. Насоси з пластикового корпусу можна використовувати для будь-яких цілей. Як для водопостачання будинку, як для поливу городу, так і для орошення вашого саду. Вони є з більш дешевого матеріалу, тому є більш дешевшими та більш мобільними за рахунок своєї невеликої ваги. Насоси з нержавіючої сталі використовуються в більшості випадків в приміщеннях, де підвищена вологість повітря, для того, щоб насос з часом не окислювався та не почав ржавіти, тому що вони довгий час не окисляються, не ржавіють і не прогнивають. Але основний їх мінус – це при роботі вони створюють більший шум, ніж інші насоси. Насоси з чавуну є одним із найбільш розповсюджених насосів для використання у побуті. Їх можна використовувати як для поливу городу, так і для водопостачання будинку. Також їх за рахунок невеликої шумності роботи їх можна встановити як в приямку, як десь біля будинку або в самому будинку в технічному приміщенні. При виборі насосу потужність двигуна грає не першу роль. Як ми вже проговорювали раніше, основними показниками при виборі насосу є продуктивність його та висота напору. На прикладі цих двох насосів ми можемо розглянути. Насос з потужністю 750 Вт є більш потужним по продуктивності і висоті подачі, ніж насос 1,1 кВт. Для правильного підбору насосу, перш за все, необхідно оприділитися з вашими потребами. Якщо це насос тільки для поливу, то тут необхідно враховувати, чим ми будемо поливати вашу ділянку або город. Це буде крапельний полив, це буде шланги або це будуть вертушки. Тому що кожен з цих видів поливу має різний розхід води і на них треба звертати увагу при підборі насосу. При виборі насосу для водопостачання будинку ми звертаємо увагу на два показники – це продуктивність та висота подачі. Для підрахунку продуктивності насосу нам необхідно порахувати максимальну кількість точок водорозбору у вашому будинку. Для прикладу візьмемо це душова, раковина, унітаз та посудомийна машина. В середньому візьмемо, що кожна точка у нас споживає 10 літрів за хвилину. Тобто, сумуючи їх, ми маємо мінімальну продуктивність насосу в 2,4 кубічних метра. А для правильного визначення висоти подачі вашого насосу нам необхідно враховувати наступні фактори. Перше – це співвідношення вертикалі до горизонталі, тобто 1 метр вертикалі подачі – це 10 метрів горизонталі. Також ви повинні враховувати те, що комфортний тиск в системі повинен дорівнювати приблизно 2,5 атмосфери. Тобто це 25 метрів висоти подачі напору. Значить, довжину магістралі від насосу до будинку, для прикладу, 10 метрів. Довжину магістралі водопроводу по будинку візьмемо, для прикладу, 5 метрів. Додаємо ці показники і не забуваємо врахувати комфортний тиск у 25 метрів.
Додавши всі ці показники, ми отримуємо в нашому випадку 40 метрів мінімального напору, який повинен створювати насос. Маю надію, що зі слів мого колеги Юрія вам все зрозуміло по поверхневих насосах, але все ж таки, якщо у вас залишилися ще якісь запитання, то обов'язково їх пишіть внизу в коментарях. Ну а наразі у нас все. До зустрічі на каналі!